Зараз я на Київщині, поблизу лінії зіткнення, і спалена бронетехніка, яку ви бачите, належала росіянам. Загалом знешкодити вдалося 5 бронемашин, і це наслідок успішної контратаки українських бійців в частині напрямків. Російську армію не лише зупинили, але й починають витісняти зайнятих позицій. Нас зустріли Збройні сили Російської Федерації. Ми не могли наступити, продовжити свій наступ, так як нас зустріли досить кваліфіковані військові формування Збройних сил Росії. Ми наступали декілька днів, і на третій день ми змогли вибити противника з населеного пункту. Колона рухалася на підкріплення своїх сил основних. Ми завчасно зайшли до них в тил, замінували позиції їхні. Коли вони рухалися, вони попали в нашу пастку. Вони підірвались на темках. Потім ми їх накрили артилерією. Вони змушені були відійти до своїх позицій. Серед знешкодженої російської техніки в колоні був також танк. Ось тут добре видно, якраз вже сумнозвісне маркування, яке використовують російські військові у цій війні, букву В. Танк підірвався на міні, злетіла гусянка, і таким чином техніка не змогла рухатися далі, її просто залишили. Але, за словами українських бійців, ушкодження, які вона отримала, не критичні, і після ремонту її вже зможуть використовувати українські підрозділи. Вагончики сержантські. Вооружені сили Росії. Раз. Воробйов. Повна рукавиця копійок, блядь. Неужели ти за цим сюди приїхав? По гривні, по дві, видно те, що в касі, то в касах, в магазинах оставалося. Вони ж по магазинам лазять, блядь. Видно те, що в касах, в магазині оставалося, там в цих коробочках з мілочу забирають. Зачем що, скупляться собиралися? Чи вони трофеї собі такі шукають, я не знаю. Якщо ти сюди за мілочу приїхав і в результаті ногу потеряв, то, блядь, умав тебе, блядь. Бачили вже докази мародерства раніше? Стикалися? Місні постійно розказують про те, що у них є ця ось манера взламувати закриті магазини, забирати оттуда товари. Я сам не бачив, але місні типу, дають актуальну інформацію. Ми зараз приїхали на місце бою, який відбувся кілька днів тому, але буквально зараз знову дуже добре чути, як поблизу розривається реактивна артилерія. Окрім бронетехніки, в російській колонії були також вантажівки. Ось одна з них. І судячи з того, що залишилося в кузові, перевозила вона протитанкові міни. Їхня тактика, вони наступали. Зараз вони зрозуміли, що вони не можуть продовжити свій наступ, тому вони вирішили зайняти оборону. Вони займають села, роблять там блокпости, намагаються рухатись все далі і далі. Наскільки вони не можуть рухатися далі і далі, вони відступають і залишають за собою техніку, поранених своїх, залишають своє майно, боєприпаси, зброю.